Приблизно 16 людей щодня. Стільки мирних гине в Україні через російську агресію. Такі дані оприлюднили в ООН. Ворог б'є дронами, артилерією, ракетами. За запитом Володимира Зеленського пройшло термінове засідання Ради Україна-НАТО. Головною темою було закрите небо над Україною. Президент наголосив, для оборони необхідні як мінімум 7 патріотів або ж інші подібні системи, а ще мільйон артснарядів. Говорили і про потребу у далекобійній зброї та авіації. Головне – швидко. Путін must be brought down to earth. Путіна треба спустити з неба на землю, і наше небо має знову стати безпечним. І це реально. І це повністю залежить від вашого вибору. Це вибір, чи справді життя всюди однаково цінне. Це вибір, чи однаково ви ставитеся до всіх партнерів. Вибір, чи справді ми союзники. Після засідання генсек НАТО виступив із промовою. Єнс Столтенберг наголосив, що країни Альянсу вирішили поставити Україні більше систем ППО. А деякі держави, зокрема Нідерланди та Чехія, нададуть кошти на закупівлю установок. А Данія передасть обіцяні F-16 вже цього літа. Help is already on the way. Допомога вже в дорозі. Цього тижня Нідерланди оголосили про додаткову військову підтримку в 4 мільярди євро. Чехія підтвердила, що вони закупили 500 000 артилерійських снарядів. І я вітаю прогрес, досягнутий у Конгресі США, щодо голосування за критичний пакет допомоги для України. Вихідними Конгрес США проголосували за законопроєкт про допомогу Україні. Вони нададуть нам 68 мільярда доларів. Після ухвалення у залі засідань підняли синьо-жовті прапори. Перший транш від штатів надійде менш ніж за тиждень після підписання закону. Зокрема, відправлять ракети «Атакамс» та артснаряди. А вже 23 квітня рішення мають ухвалити Сенат США та президент. Джо Байден закликав якомога швидше надіслати документи йому на підпис. Необхідний закон, який надає критично важливу підтримку Ізраїлю та Україні, а також допомогу тим, хто постраждав від конфліктів і катастроф по всьому світу. Я закликаю Сенат якнайшвидше надіслати цей пакет на мій стіл. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль на своїй сторінці у Фейсбук розповів, на що витратять кошти від США. Близько 50 мільярдів доларів підуть на оборону, майже 8 на бюджет країни, 1,5 на економіку та 400 мільйонів на захист кордонів та розмінування. Володимир Зеленський анонсував підписання безпекової угоди зі Штатами, а ще країнами Північної Європи, зокрема Швецією та Норвегією. Це може статися вже цьогоріч у травні або червні, бо ж тільки так ми зможемо захистити наших воїнів на фронті, міста та села від ракетних атак та пліч-опліч здолати ворога.